Проекти бюджету громадських ініціатив розглянули та затвердили на засіданні технічної ради у конференц-залі Мукачівської ратуші. Найбільше питань та зауважень стосувалось проекту облаштування дитячих майданчиків і спортивних знарядь для молоді у сквер-парку «Набережна Валенберга». Мукачівців хвилювало, чи не стане облаштування в парку технічного проїзду приводом для будівництва дороги, яка з часом стане вулицею з пожвавленим рухом. Ви переживаєте за те, що машини там будуть їздити? Ні, щоб в подальшому не змінилося на таке положення дорога. Тоні, то це виходить таке, що ми сидимо тут китками займаємося. З одної сторони, одні одного ми не довіряємо, хочемо надурити. Тільки задаються питання. Якщо робиться проєкт, технічний проїзд, по зупинці, по даній полосі зупинитися ніде неможливо. Саме така є ширина, щоб не міг транспорт зупинятися і проїжджати. Ми знайшли з владою консенсус, як зробити краще. Були інші питання, але питання, як задавалися, так і давалися конкретні відповіді. Що можу сказати, час покаже. Другий проект, який розглядали – Софіїн двір на вулиці Ілони Зріні. 5 метрів стіни облаштують для творчості. На ній малюватимуть і діти, і дорослі. Встановлять вуличну шафу із книгами, облаштують світильник із сонячною батареєю, лавки та відеонагляд. Всі вимоги, які були викладені у самому проєкті бюджету громадських ініціатив, викладені з боку проєктантів правильно. Так, як і ми хотіли, були недоречності і перемовини стосовно відеонагляду, який обов'язковим має бути в громадському просторі. А у внутрішньому дворику 13-ї школи для учнів облаштують спортивно-ігровий майданчик. Проте виявилось, що коштів, які виділені на реконструкцію двору, не вистачає. Тож міська рада обіцяє дофінансувати проект. Були вже неодноразові зустрічі з проєктантами, і ми обговорили ці питання. Я дуже задоволений, що Андрій Вікторович дозволив виділити трішки більшу суму на наш проєкт, щоб його зробити класним і на 100%. Планують, щоб депутати додали до 800 тисяч ще десь 200-300 тисяч гривень. Але кінцеві розрахунки будуть згодом. Нагадаємо, що на реалізацію програми «Бюджет громадських ініціатив» у 2018 році виділено 3 мільйони гривень. Усі проекти міська влада повинна втілити до кінця року.